Що ми проти побиття, проти таких дій, які відбувалися з людьми, які вийшли висловити свою думку. Активна частина зібралася сьогодні тут, щоб показати, що ми разом єдині, ми готові працювати в нашій Україні, щось міняти. Я брав участь в тому Майдані, в усіх Майданах, що були. Беру участь в допомозі нас хлопцям на Схід. Тобто я не можу не взяти участь. Це кусочок мого життя. Наша історія, коли така маса людей. І така культура спілкування, така вічливість, така взаємодопомога, взаємопідтримка. І ще коли гімн співали на Майдані. Коли ці тисячі заспівали гімн, і коли ти чуєш оцю масу народу, цей спів нашого гімну, аж мурашки по шкірі. Усім, хто зараз захищає нас, усім, хто захищав і хто ще буде, ми дякуємо і молимось за вас, щоб куля не прошила ваші груди, щоб мамині серця не розривались від розпачу, розлуки і жалю, що всіх з війни кохання дочекались, з палким і спраглотрепетним люблю. З обіймів, щоб ви вас не відпускали, велика віра і надія і любов, щоб йшли вперед і лиш перемагали, у жилах хай тече козацька кров. До перемоги швидше стоїть дні. Тримайтесь, вірте, набирайтесь сил. І пам'ятайте, ви там не одні. У вас надійний і гранітний тил.